Шуруповерт отримав друге життя з новою батарейкою, яка більш потужна, більш велика в ній ємність 4 ампер-години. До цього тут була ємність 1,2 ампера на годину. Зараз 4. Отака переробка на батарею, яку я використовую з іншим інструментом. Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде коротеньке відео відносно того, як за допомогою 3D принтера можна надати друге життя старому інструменту. Тож, сьогодні я буду трошки переробляти такий шуруповерт. А саме, це моделька на 18 вольт. Бачите, отака батарея в нього. Вона ще нікель-кадмієва. Звісно, що вона здохла. Вона здохла, я не знаю, роки 3 тому. Вона вже була дохла. Та які 3? Більше. Вона вже мертва, взагалі навіть не намагається нічого крутити. Шурик теж вже, в принципі, попрацював. У нього було 2 батарейки. Одна вже теж відправилась на той світ. У нього тут трошки навіть ручка зламалась, перемикання куди і що буде обертатись. От. Будемо робити наступну річ. В мене є отака сучасна батарея фірми Denzel. Купляв я цей інструмент ще до війни. Зараз би я Denzel не купив, тому що це росіянці заказували в Китаї, але маємо, що маємо. Вона на 18 вольт. Не знаю, чого вони люблять 18 вольт. Тобто, бачите, вони по напрузі ідентичні. Тож ми будемо робити наступне. Під цю батарею я буду робити перехідник для того, щоб під'єднати оцю штуку, яка вже буде підключатись до шуруповерта. Тобто, якось це буде виглядати щось от по типу такого. Якось так. Якось так це буде виглядати. Такий буде в мене шуруповерт. Та воно буде працювати таким чином. Ну що ж, так, друзі. Перейшли ми до такої програми, яка називається Fusion 360. Колись я в ній вже робив перехідник для батареї, який дозволив мені встановлювати батарею фірми Denzel замість батареї фірми Vitals. Таким чином болгарка Vitals працює від батареї Denzel. Є таке діло. І трошки мені треба її зараз змінити для того, щоб це все працювало в нових реаліях. Друк попередньої такої колодочки перехідної вже закінчився. Зараз я його підчищу та буду ліпити на батарею. Це підтримки, вони не потрібні. Ось так виглядає сама штука, в яку буде вставлятись ця батарея.
Так, еще, друзья, колодочка раздрукована, розміри для клем мені відомі. Тож, починаємо її модифікувати. Так, друзі, трошки поправив модельку, забув за віконце для кнопки фіксуючої. Також, щоб не наробити лиха, зробив ще додаткову індикацію, де саме буде плюс, де буде мінус. Так, все готове для друку, тобто вже це фінальний, можна сказати, результат. І повинен бути, який буде монтуватись вже на рідну перехідну плиту для підключення до шуруповерта. Так, ну що, отака перехідна плита вже готова. Тобто однією стороною, тут де є салазка, ви бачите, вона вставляється у батарею. Тобто защелкується оцей механізм. Зачепився. Все, для того, щоб її зняти, вона ще трошки не розпрацювалася, треба прибігати за допомозі інших інструментів. Але коли все це буде на шуруповерті, то воно чітко буде все спрацьовувати. Тут є два отвори, помітки плюс та мінус. Сюди вставляю отаку звичайну кліму. Таким чином. Вони ще поки що не кріпляться ніяк. Це такий перевірочний варіант. Скоріше за все, я буду її переробляти на щось таке, що буде фіксувати ці клеми. Вони не будуть йорзатись. Та отак от це все надягається. Ну, так як вони не закріплені, вони трошки їх повело, але в принципі все. Поправило, та вони вже стоять на місці. Так, продовжуються дії щодо переробки старого шуруповерта на нову батарею. Надрукована ця плата, вона так і залишилась. Скоріше за все, я її буду використовувати. Не хочу нічого переробляти, бо це така штука, я раз поставив і забув. От так. Для того, щоб нічого мені не передруковувати по цій пластині перехідній, я буду використовувати 3D-ручку. Отака штука. 3D-ручка – це дуже корисна річ у хазяйстві. Навіть якщо у вас нема 3D-принтера, ви не можете його якимось чином собі дозволити, придбайте 3D-ручку. Це той самий 3D-принтер, але за виключенням того, що вона не має якогось такого чіткого позиціонування. Тож вона працює з тим самим пластиком, що і 3D-принтер. От.
тобто можна використовувати ABS, PLA, Patch, там якийсь ASA пластик, ну, не знаю, ну, взагалі, скоріш за все, будете використовувати ABS, Patch або PLA. От, тобто я використовую з нею Patch. Ручки є різні, навіть не знаю, які ще в них бувають функції. У інших цю я брав для того, щоб можна було ремонтувати 3D-моделі, які, ну, вироби, що я надрукував, щоб їх можна було ремонтувати, заплавляючи якісь проблемні ділянки пластиком або склеювати їх там, чи ще щось таке робити. То зараз я замінив пластик. Для чого я її буду використовувати? Мені треба посилити оці клеми, які я вставив, бо вони зараз взагалі ніяк не фіксуються. От, мені треба зробити так, щоб вони сиділи мертво. Тож пластик цей синій, той жовтенький, але це той самий тип пластику, тобто воно все буде зліплятись до кучі нормально, без жодних проблем. Так, зараз трошки я тут поплавлю пластик, щоб було за що чіплятися. Ну, чіплятися мається на увазі на саму пластину. Так, все стоїть. Ну, поїхали це все кріпити. Таким от чином він наноситься. Зараз я приблизно. Все, зараз вже максимальне приближення. Сподіваюсь, там щось буде видно. Сопло ручки постійно щось, ну, не щось, а нижній пластик підплавляє і одразу заливає його синім новим. Тож воно фіксується дуже непогано. Так, все, основу зробив. Та зараз будемо заливати. Трошки розберемось за фокусом. Так. Кручене підлаштування. Є. Все, тобто. І отак от. Зараз ще треба притримувати цю штуку.
Так, все. Все готово. Клеми закріплені. Тож можна продовжувати далі збирати всю цю конструкцію. Так, ну все. Плата встановлена, перехідна пластина, скажімо так. Роз'єми всі підпаяні. Закріпив я її за допомогою звичайного силікону. Цього більш ніж достатньо для того, щоб її витримати на самому шурі. Тож, ставиться батарея. Та все працює. Тобто він стоїть, отак от укладається. Якщо треба, можна дивитися стан заряду. Шуруповерт отримав друге життя. З новою батарейкою, яка більш потужна, більш велика в ній ємність 4 ампер-години. До цього тут була ємність 1,2 ампера на годину. Зараз 4. Отака переробка на батарею, яку я використовую з іншим інструментом. Тобто плюс в тому, що я не купую елементи для того, щоб зібрати батарейку, яка буде використовуватись лише тут, у цьому шуруповерті. Я ставлю батарейку, яка підходить до вже цього шуруповерта, до тримера, до болгарки, яку я теж зробив через перехідник отакий, бо болгарка другої фірми та батарея не підходила спочатку. Та також ланцюгова пила. От така універсальна лінійка товару виходить. І це все за допомогою 3D-принтера. Все якось так. Якщо є запитання, пишіть у коментарі. Якщо хочете щось таке, щоб я зробив для вас, також пишіть у коментарі, там вже домовимось. Тобто для переробки мені потрібна заряджена така батарея, щоб я під неї зробив перехідну пліту, бо вони мають різну геометрію ці батарейки. Та, звісно, сам донор, який буде, до якого буде вже ця пліта розробляти, ставити, скріпитись. Ось. Ого! Ого! Ні, втримати неможливо реально лупою, його не зупинити. Дуже велика потужність. Навіть щось от на руці в мене з'явилось. Це не поріз, це якась краска, щось тут протерлося на колесі, на цьому. На колесі, ви зрозуміли, на патроні. Та припекло. Все. Гарного дня, спокійного. Все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!